Лісівники з усього Закарпаття вийшли на мирну акцію протесту на площі Народній в Ужгороді. Вони не підтримують стратегію розвитку лісового господарства, яку 15 листопада прийняв Кабінет міністрів. Працівники лісової галузі переконані, нова система передбачає ліквідацію місцевих державних підприємств лісового господарства і, відповідно, скорочення робочих місць. Такі приблизно мирні мітинги за те, щоб відстояти ліс нашого Закарпаття, і щоб він не попав ні в приватизацію, ні в концесію, ні в приватні руки. До протестувальників вийшов очільник області Геннадій Москаль, який висловив свою позицію щодо схваленого Кабміном документу. Лишимося без Карпат, без гір, без роботи і без нічого. Після акції протесту представники Державного лісового господарства, профспілки та керівництво краю пішли до сесійної зали, де саме відбувається засідання, аби озвучити колективне звернення до депутатського корпусу. Лісівники Закарпаття, і я думаю, лісівники всієї України хочуть бути учасниками процесу, тому що це фахівці, які можуть допомогти у плані реформування лісової галузі. Я надіюся на те, що депутати обласної ради приймуть рішення, підтримують лісівників Закарпаття. Ці мирні акції проведені на території, проводяться на території всієї України. І я чогось думаю, що все ж таки державні мужі звернуть увагу на пропозиції лісівників і приймуть їх до уваги. Судова реформа в дії. Нові редакції процесуальних кодексів, господарського, цивільного та кодексу адміністративного судочинства, а також зміни до інших законодавчих актів, пов'язаних із судовою реформою, офіційно опубліковані в «Голосі України». Передбачається, що вони наберуть чинності з дня початку роботи Верховного суду, визначеного рішенням його пленуму, який запланували провести сьогодні. Крім того, на цьому пленумі новопризначені судді обиратимуть собі керівництво. Молоко, м'ясо, сир, сметана, яйця, сало – це ті продукти, які є основою закарпатського столу. 28 листопада почався піст, і багато краян відмовляються від цих харчів. Чи знизився попит на м'ясні та молочні продукти, та чи піст вплинув на ціни, ми вирішили перевірити на одному з ринків Ужгорода. 20 гривень за літр молока, 35 за 800 грамів домашнього сиру і 70 за літр сметани просять на ринках Ужгорода. Ціни змінилися в порівнянні з літніми, каже продавчиня Марія. Вона привозить товар з Хуста, тому продає так, аби і заробіток був. Привозимо так, скільки собі назбираємо за неділю. Ну, якщо порівнювати з літом, підвищились ціни? Трошки, 5-6 гривень. А от за межами ринку продають молоко продавці з Перечинщини. Але тут за ці ж 20 гривень можна придбати 1,5 літра молока. Різниця в ціні пов'язана з затратами на дорогу, оскільки квиток на автобус з Перечина до Ужгорода коштує значно дешевше, ніж із Хуста. Зростання вартості молочних продуктів відзначають і покупці. Більші, набагато більші ціни. Тепер 10-15 гривень різниця, то, що було літо. Ну, так. Ви стали менше купувати? Звісно, менше. Доходить і самі, а розходи більші. Я думаю, що останній місяць майже на рівні ціни. А порівняні із літом? Із... Дорожче. Та я рідко купляю, так що для мене то не дуже складно. Зростання цін не оминуло і м'ясну продукцію. Продавці кажуть, що це пов'язано з підвищенням вартості корму для тварин. Зараз через початок посту попит на м'ясо знизився, а тому і його вартість стала нижчою. Дешевші тепер мало стали. Говінюється, почало, ну, пост почався, то дешевші стали. Да. Менше людей, менше покупателів, менше людей бере м'ясо. Сало 65 гривень за кілограм. Дорожчало, звісно. Наскільки і зв'язку з чим? Подорожчало, тому що закупка свинини подорожчала, відносно і сало подорожчало. В середньому за кілограм м'якоті свинини просять 100 гривень. За телятину трохи дорожче, близько 120. А от куряче філе обійдеться ужгородцям трохи менше, ніж 100 гривень. Наступного здорожчання. Продавці сподіваються, що воно буде незначним. Чекають перед новорічно-різдвяними святами. Що турбує закарпатських атовців? Відповідь на це питання шукала радник начальника Генштабу Збройних сил України Олена Вербицька. Під час зустрічі із тутешніми учасниками бойових дій та волонтерами обговорили проблеми, із якими стикаються самі атовці та сім'ї військових, котрі загинули на сході України. Проблем дуже багато. Перше, це найголовніше, це реабілітація наших хлопців, які повернулися із війни. По-друге, працевлаштування. По-третє, все ж таки більшість наших хлопців хочуть отримати ту землю, яку їм обіцяли.
Цей візит дав старт роботі обласної координаційної ради з питань АТО. На зустрічі обрали координаторів, що працюватимуть в районних центрах. В майбутньому ця організація буде забезпечувати учасникам АТО соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Маємо визначити, хто буде у нас по районах психологами, більше буде займатися по реабілітації з військовими. Питання будуть визначені по земельних, по землі, будуть питання по безкоштовному проїзді, у нас будуть питання по МСЕКу і по правовій допомозі військовослужбовцям. Закарпаття стало 8-ю областю, яку відвідала радниця із подібним візитом. За результатами зустрічей в усіх регіонах буде підбито підсумки та виділено нагальні питання, котрі врешті будуть озвучені голові апарату президента та передано до вищих органів влади. Зі слів Олени Вербицької, найбільше учасників АТО хвилюють земельні проблеми та соціальні гарантії. Іноді є прописана якась пільга в законі, але немає чіткого механізму або дієвого механізму її реалізації. Тому важливо зрозуміти, де є системна похибка, для того, щоб потім уже я своєю доповіддю аналітичною звернуся до свого керівника. Керівник звертатиметься вже до глави адміністрації президента для того, щоб там приймалися якісь рішення, надавалися рекомендації Кабінету міністрів України, Верховній Раді України, де мають бути прописані або положення по профільних міністерствах, які займаються реалізацією цих гарантій, або ж внесені зміни в певне законодавство, для того, щоб люди фактично могли отримати те, що їм задекларовано. Освітні новації. Вступники до коледжів і технікумів на базі 11 класів подаватимуть документи виключно в електронній формі. Зміни почнуть діяти наступного року. Вступникам потрібно буде створити електронні кабінети і через них подавати заяви, попередньо завантаживши необхідні документи. Прийматимуться сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років, крім оцінок з англійської, французької, німецької та іспанської мов. З цих предметів приймаються лише сертифікати 2018-го. До слова, реєструвати електронні кабінети та завантажувати в них документи молодь зможе уже з 2 липня, а подавати заяви з 12 липня. Більше 800 лотів та понад 5 тисяч людей долучилися до благодійного аукціону «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Серед учасників чимало студентів, молодих успішних людей, політиків, підприємців. Ставки різняться, та незалежно від їх розміру, всі кошти, які вдасться зібрати, підуть на свято для малечі. До завершення аукціону залишається трохи більше тижня, а кількість охочих долучитись тільки зростає. Роман Півкач в акції бере участь не вперше. Такий аукціон дозволяє людям різних професій, статусу та захоплень робити спільну справу. Якщо говорити про себе, в акцію я прийшов виключно з благодійною метою, з чітким бажанням долучитися до цієї хорошої справи, допомоги дітям з дитячих закладів, які, на жаль, обділені тією увагою та піклуванням, яке мала більшість із нас в дитинстві. Для Ужгородки Наталії Горзов цьогорічна акція перша. Мама 4-річної дівчинки та майстер Карвіну у виготовлення фруктових композицій участь ній бере, аби допомогти дітям. Ну, в першу чергу, все-таки елемент благодійності. А взагалі дуже люблю спілкуватися і знайомитися з новими людьми, тож одне тільки доповнює. По можливості стараюся займатися благодійністю і взагалі дуже люблю дітей, люблю допомагати діткам, тому що дітки вони завжди залишаються щирими в будь-яких ситуаціях. А Віктор Дорогій не продає зустріч з собою, натомість активно пропонує кошти за інших учасників. Основне, напевно, що люди беруть участь в акції – це благодійність. Також це можливість поспілкуватися з цікавими людьми. З людьми там дуже багато лотів є, які чогось в житті досягли. І, напевно, для мене є цікавим перейняти якийсь досвід успіху. Є дуже багато симпатичних дівчат. Благодійний аукціон проводиться уже 9-й. З кожним наступним роком кількість учасників та ставок збільшується. А від цього зростає сума виручених коштів. Акції починався, звісно, не з таких сум, які зараз. Минулий рік в нас була рекордна сума – це 160 тисяч, які виділилися на 4-5 дитячих будинків. Найбільший внесок – це Нижні Бистри, це вікна, потім двері і загальні такі подарунки, які ми завжди приносимо – це засоби гігієни та солодощі. Акція триватиме до 9 грудня, а вже 16 грудня відбудеться загальна зустріч учасників, на якій стане відомо виречена сума коштів та місце її призначення.
Індивідуальну бронзу та командне срібло виборов студент УЖНУ Михайло Тупиця у чемпіонаті світу з гірьового спорту, який відбувається у столиці Південної Кореї, Сеулі. Серед учасників змагань – спортсмени з 33 країн світу. Основна боротьба за нагороди розгорнулася між трьома країнами – Казахстаном, Україною та Росією. В індивідуальному заліку Михайло Тупиця посів третє місце, поступившись спортсменам з Казахстану та Росії, які посіли відповідно друге та перше місця. У такому порядку країни розмістилися і у загальному рейтингу. У командній естафеті Михайло Тупиця виборов з колегами по збірній друге місце. Різкі зміни погоди прогнозують на Закарпатті цієї доби. За інформацією синоптиків, сьогодні увесь день та вночі очікуються сильні дощі, у горах мокрий сніг. У гірських районах краю місцями тумани, ожеледь, хуртовини, на дорогах ожеледиця. Крім того, у гідрометеоцентрі зазначили, через снігопади у високогір'ї східної частини Закарпаття очікується значна лавинна небезпека.